разведка новых мест. Эстетика купорей. Ищем керамику. И вот теперь вступление. Друзья, привет. Приехали вот на такое пастбище около речки. Здесь пляж был в ранних советах. И вот уже столько прошли. Он, видите, там скутера наш. Уже здесь не разбили. И у меня вот первая монетка. 2 копейки, 1956 год. Лежала. Как она лежала? Где-то здесь. На ребре вот такой. Глубина сантиметров. Ну, около 15-17. На ребре. Вот видите, лопатой прошелся по ней. Как бы такая первая интересная более-менее находка. Не обратно в ямку. Давай, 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 давай. Серебро хоть? Черт его знает, она похожа на серебрушку. Попала вот такая вот цепулька. Там пробуешь ходить со стороны. Еще раз, подойдись там, покажи. 52. Да, за серебро. Такие, хоть проб не видно, вроде бы их. Чогось. Я вже і не думав, що таке тут ще може бути. Ну, бачиш, а тобі що говорю? Дивіться, яка довга серебряна цепочка. Клас. А тепер смотрите. Вот этот парень, Миша зовут, мой брат, нашел вот такой хрестик. Материал неизвестно. Проб нет. Ужасающий был сигнал. 1 копеечка, 1966 год. Очередной сигнал, 20 копеек, 1957 год. Только посмотрите, какая красивая патина сзади. Нужно будет ее как-то сохранить. Аккуратно почистить щеточкой. И в смолу кинуть в Б-72. Рядом, вот ямка, вот предыдущий сигнал был, еще одна выпала, с этой уже, 20 копеек, 56 год. Такая залипшая, только год очистил. И копаем дальше. Еще один залипший монетусик. Это либо 20 копеек поздних, либо... Скорее всего, 20 копеек поздних. Такая вот залипшая монета. 3 на 3. Ничего все равно не получится. Друзья, у меня еще одна цепочка. Смотрите, какая. Вот, на ногу. Тоненькая. Вот здесь. Она лежала, глубина, смотрите сами. Ну, может, сантиметров 7-8. Сигнал. Блин, не получится мне снять. Так. Ставлю. Как-то так, короче. Так, давайте проверим еще. Может, я не ее купал даже. А, я не ее купал. Прикольно. Так, пока на хабарницу. Так, дальше смотрим.
получается цепочка пила под сигналом. Так, неудобно. Так, в этом скотку. Такое обрубаем. Так, что-то здесь. Потеряли. Так, найду я, покажу. А получается, сигнал был на вот такой замочек, на куртку или кофту. Благодаря этому замочку, вот собачке, такому язычкову, я нашел еще одну цепочку. Крутяк. Подбиваем итоги. Сколько часов зараз? Сколько часов? Це ми копали. Хай буде часов 4 десь, так. 9, 10, 11, 12, 4 часа. Ітоги за 4 часа. Раз. Такий от алюмінієвий хрестик. З можливо золотим вушком. 10 коп 61, ходячка, 3 ходячки. 20 коп 56, 57. 2 копійки 56-й, закислена, 2 копійки позні, така оцепочка і така оцепочка. Це в мене змішую. В Назара в нас собі на бензин відбив, коротше, трошки. Два совєтика позні хоч зараз. Потім. Ті, що в одній ямі. Совєтос 15 коп, раз. Совет 15 коп 2, оба 62, ще ходячка і два пітака. Ну і трошки шмурдяка. В общем, якщо брати по старих находках, то, значить, 1, 2, 3, 4 совета в Назара і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 в мене. І один в Міші. У мене 13 монет. Да, на тебе ходячка. Але монети, факт. Ходячка. Факт, що це монета. Все. Даємось до скутера, їдемо додому. Да, я потерявшись. Небольшая екскурсія по заброшеним зданиям. Вон там, внизу, ми оставили наші скутера. І йдемо. За нашим гідом! Ну що, показывай, розказывай. Що, где, як. Круто, здесь Николай II. Не, давай. Риск по империи. Он гонял здесь циганов. Беседка, говоришь? А? Беседка? Да. Типа сарайчик, беседка. Не, ну вон видно это, как его, скважину. Вандал! Вон калитка е.
стайня. Їх вже розібрали, сука. Диви, яка херня офігенна. Да, красивий столик. І тут ще ці нерки були цілі. Та вандари як типу, прише поламали. Підарас, їбані. Я прям надіявся, що це якась царська може. Може там здесь клеймо якесь є, чи ще що то. Ну, кроме ціна 1 рубль, 90 копійок, не думав. Так, ну. Ну, тут цілий набор, поняли, ладу дверка є. Ну, ладу дверка є. Ніхуй, я не думався про до такого. Що там, є хоч щось? Хоч щось там є, скажи. Миші! Живі? Да, бігають. В натурі? Да. Я охуєю. Я потім відосі сюди не пустимуть. Поки ти там всі херні, я би в хаті показав. А і ти туди хуєш? Да. Ви умні, двоє. Там, короче, тут ніхрена інтересно, так поняв. Що тих ножів немає, ніхто немає в одному місці там дерево. Валенок! Выполняется профессионалом. Не повторяйте. Так. Тапок. Конвертик. Ничего старинного нету. Оп. Сейчас одной рукой здесь, второй здесь, ну, локтями. И пробую слезть. Так. Телефон пока сюда поставлю. Оп. Великий оболонь. Ви таке бачив колись? Царська? Я не знаю, оболонь, пиво таке. Це ще не знаю, який це для років. Це якісь топки, яка бутилка, бля, огромна. А на бутилці тут надписи, німецькі. 95-го року. А мені похуй на ту бутилку, не на цю бутилку, диви. Я у них не шарю. Кизару лак. Пепсі. Єбать, це пепсі. Круто. Ніхуя собі. Так хоч як не треба забрати. Ну там двері краще можна спустити. Я в погреб схожу. А в погреб ходили?
Живі? Ви are you? Ти подиви на ту всю хірню, диви. Ти таке бачив колись? Ти таке колись бачив? Скажи мені, а? Мій контент тут нарішав. Йовушки. Мій канал всилиться під описом під цим. Обов'язково. Сказки кладоискателя. Чека, скіфи, все таке. Боже, коровки, скільки їх тут. Сонечко. Я на кришу хочу. Та я теж хочу, я тут не був, але лісниці немає, а входа звідси теж немає. Значить, хтось зараз телефон мені потримає, я вилізу. Ні, я так хочу вилізу. Для мене люба криша, це не є проблема. Тут бач вилазив по цій доску. Тут подвірку ставився, що вони типа сюди, сюди і сюди. На. Так, телефон на паузу. В общем, я уже вылез. И здесь у нас, так, фонарик. Очень много стеклянных баночек. Термос. Вот такая вот посуда. Советская. Ух, да, тут баночек дві скільки. Я ці тарілки перевірю, нема тут? Нема, нема. Сібайся. Ти вже до нас, думаю, перевірили все. Мало лі. Вдруг хто-то оставили. Так, я шапку сніму, щоб зараз не десь поцарапати, не порвати її. А? Шапку сняв, щоб цей не поцарапати. В цьому поняв ці херні, оці опілки дерев'яні. Тут це може бути. Я зараз на телефон поснімаю, а там що щось цей пропустив, то ще раз приїду. Бля, тут коць крапить. Похоже на чоловіць. Типа ось до палець, коротше, йде. Ага, ось все, інша тобі кость. А, значить, ну не чоловічська, ну там чийсь палець все ж. Бля, як туди заліз? Гімнастика. Там ніхай інтересно очі немає. Хіба що в самих дальніх углах десь там якась тарілочка. Бідна царська тарілочка. Тут двойні потолки. Кирпич з клеймом ЄЖ. Кирпич з клеймом ЄЖ. Йож. Thank you.
Вау, 100-й шершній. Скажем. Нашел вот там в углу под сеном вот такой казаночек. Не хочешь казанок открыть? Ради интереса. Легкий, пустой. О, шишка. Пустой. Как это пустой? Там масло, хоть недавно жарил на нем. Шишка. Шишка. Закурим шишку. Ну, может, ты как дорога, я вот так. Бля. Петя, ты ведь верню, чтоб под нею и за нею интересно. Нахуя, блядь, я ебать! Пиздец, блядь! Ну тебе, блядь, показал, блядь, ему, сука! Ёб твою мать, ну, блядь, за шо? Забирай до дому. Пиздец. Так ты точно довезешь его. По частям не точно довезу, сука. Пиздец, нахуй. Давай по частям. Дивись, ти балку, я балку, а там остальное тоже с часом. Бля? Столище, що можна. Кажу, батьки, наверное, скажуть, що ви що долбоєби. Ти бачиш, скільки така херня ціла продається на Віоліті? Скільки? Бля, 2-3 ка. О, нормально, перевозимо по досках. Бачиш, дверей вже нема. Чи це вони? Це доски? Це двері. Твої дверей. Блін, давай забираємо. Це замочок просто, бля, царський. Забираємо. Це накладка просто, а не замочок, там нема нічого. Всім похуй. Диви, во, диви, яка тема. Це красиво вже. Да. Блін, сука, це ж не треба було, блін. Тобі цю херню хочу показати, що ти її нахрен продав туди. Гни, гни, давай, мама нове, тримай. Ми ж мільйонери. Тримай. Ти ж хоче подивитися, що знизу? Хуйня. Постав кирпич під низ. Постав кирпич під низ. Подивись. Кирпич постав під нього, бляха. Дай мені кирпич візьму. Осьо. Пускай. Прилично. Бля, ну подиви, ну сука, це така красота, блядь. Дарази такі, як ти, її ламають. Да ладно, а хто цей ворота виніс? Забор виліз, точніше. Ворота вони не ціни, то шифер з досками, а це произведення іскусства, ручна робота. Ну я хотів допомогти додому перевезти його на скутері. Блять, ти на скутері жити не перевезеш, навіть на трьох. Мені нравиться ця бутилка, бля, це. Тут, це, як його? Блять, печка красива була. Диви, видно, типу, цей, така. Арочка така, коротше. Ну, печка вже порозбирали. Чого, де ти бачиш, 92-й чи там рік? От, 95-й. Ти що, дивив, вон, 94-95, це ці. Це щось, так? Так. Ну, я не шарю, не пошу. Дві чернігівські, я буду. Забирай. А хай не міняла? Я думав, це вже царська пепсі, або 40-ових, але знаєш, що мене смутило? Різьба на пробці, пробка була жаліна, значить, це теж. Ти вже був, так, в подвалі? Да. Метав ці бутилки, мене. О, ти там один. Ой, бля! Отако ця херня, короче, лежить. Я, блядь, думав, це люлька, короче, пиздец, я не знаю, що там аж
Подивись на секунду. Дивись з надписом на бутилку. Шукай з надписом. Це 50-ті роки, кстати. Бутилки старіші за це. Оу, дивись, що тут зробили. Пару водників, подоконники. Подивись, що ти, блядь, створиш? Купить бутилочки? Короче, варм звідси. Когда съехал от родителей и решил жить отдельно. Это одна бутылочка без орлом была, че шо? Ну что за люди? Не оставляют ничего для обычного народа. Наша экскурсия подходит к концу. Это профессиональный вид повара этого бармена, походите, оп. Ха-ха! Не розбілися! Все, хватить нас, шоу! Що ти тримав тут? Давай! Я не вмію теж! Попробуй! Зараз цю бутилку розбити. Бутилка пепсі на німецькому пише, ти прикинь. Ти, ну двома ще водно, це 90-ті чернігівські. Давай, забирай бутылку, сідай на нього і поїхали. Тебе тако зі. Мішаня нашов гриб пороховика. Пороховка. Це точно він? Да. Кеніо. Да? Диві, точно. Такий большой? Фантазер. Стояла, хвилювала, потім що я на палку навколо мені їхав на смак. Випав, не вмив, не вирватися, підіймати. Ще раз. Котиків. Вон, да, котики, ну маленькі. Де ми скутери лишили? А, ну, бачу дзеркало. Так, все, ми додому, так? Да? Так, додому ми приїдемо. Я знімлю на відео, це як його, шмурдяк свій. Все, давай, короче, пока. Що? Удачі тобі. В копі. Зараз по дорозі знайду. Да. Ну, все одно, на відео так, пока. Бам! А вот і наш весь шмурдяк за сьогоднішній день. Це кераміку Назар знайшов. Такою красивою. Я її забрав. Такою от фіговину знайшли на тому полі з розвідки. Эти пальцы Миша нашел, этот металл я нашел, такой вот проволока медная, замочек, гильзы, бронзовая трубка, ножичек, фольги куча, пробки. Такая вот рыбка была когда-то, вот гачок, леска. Грузик. Вот еще один такой грузик. На этом все. 4 часа копа. По ранних советах.